Сільська річка протікає уздовж усього села. З обох її боків стоять і будинки місцевих жителів. Чергова повінь змусила тутешніх, особливо тих, чиї хати побудовані фактично на самому березі Лютянки, неабияк похвилюватись. Берегоукріплень тут не було ніколи, тож під натиском води шматки ґрунту просто відвалювались у воду. Тут знаходиться наша хата, нам тут дуже важко, велика вода як надходить, вона дуже загинає лавку, ми не маємо підходу. От на даний момент, коли була дуже велика вода зараз, ми не могли навіть з міста рухнутися. Я не водила свою дитину в садочок. У нас тут є багато, які не пішли на роботу, у нас є багато, які не пішли до школи діти. Це кожного разу трапляється, як починається більша вода. Місць, яким тутешні переходили на інший бік села, де знаходиться магазин, ФАП, школи та інші соціальні заклади, також частково підмила течія. Несла вода дерева та шматки переправи, яку вода таки зірвала трохи вище за течією. У нас було тут дуже багато води. Це всюди текла вода. Нам ще не багато хватало, перейшла б вода повністю через лавку. Повністю. Тут несло дуже багато великі дерева. От які бачите ви зверху лавки, це все несло вниз. Нас тато тут все відворачував, все віддвигав. Ми до півночі не спали. Зовсім. Ми боялися, що нас просто відріже від світу. Люди самостійно розчищали міст від гілок. Принесла вода до обійсь місцевих і багато каміння та намулу. А от кілька хат трохи вище за течією вода повністю відрізала від села. Місток зірвала течія, тож поки вода не спала, селянам довелось сидіти вдома. Затопило наш участок, забрало лавку, але, на жаль, ніхто нам допомогти з цим не хоче. На жаль, цей участок на даний час може обвалитися. І неподалік від цього участка кладбище, і до кладбища, так, на жаль, сталося лише пару метрів. До іншого містка кілька кілометрів, тож селяни перекинули через річку дерев'яні колоди, щоб не ходити вбрід. А от новий міст, кажуть, доведеться будувати самим. Повністю віднесло, ми не маємо, ми тепер перехода не маємо. І не знаємо, що нам поки що ніхто ніяку допомогу не дав, буквально нічого, своїми силами все робимо. Ми купили 3 тонни цементу і ще нам 2 мішки обсталися, щоб тут заляти, а з другого боку там треба дерев'яний тут теж ставити і щоб переход зробити, щоб ми мали куди ходити. Так само існує небезпека, що бурхлива течія може зруйнувати берег. Селяни кажуть, добре, що цього разу вода не забрала 3 великі дерева, які ростуть трохи вище їх хат. Адже саме вони зараз фактично тримають берег від руйнування. Ось цей шмат землі може обвалитись будь-якої хвилини. Для того, щоб укріпити береги річки, люди самотужки роблять підпірні стінки. Укріпити береги та відбудувати переправи. Ці роботи тутешнім потрібно зробити якнайшвидше. Інакше вони ризикують залишитись відірваними від світу.